Друзі, всім доброго ранку, ви на каналі Домашня ферма Садгород. Зараз у нас, як завжди, по плану ранкове годування птиці. Гусочки всі вибігли. У мене 2 гусочки сіли на яйця. І качечка сіла на яйця. Зараз спробую вам показати, що там робиться в гніздах. Вчора продала пару бігунків. Хотіли качера, ну і заразом купили качечку. Качерів у мене багато, я буду прибирати зайвих. У мене лишилось, мабуть, 3 качера. Ну, це мені багато. Буду бачити, можливо, 2 лишу. Одного приберу, тому що вони качок задовбують. Півнів так само багато. Зараз закажу на сайті, там на одному я видивилась зажими на банку, такі алюмінієві спеціальні для того, щоб робити тушонку. І порубаю зайвих півнів та зроблю домашню тушонку. Автоклав у мене є, але не хочу я його тягати, там він на багато банок і важко з ним займатися. За 3 чоловіка просить. А так все поробив, в банки м'ясо наскладав, зажимчиками зажав і поставив кастрюлю з водою. І воно собі так тушкується. То я все це діло зроблю і порубаю півнів зайвих. Зробимо домашню смакоту. Я зараз покажу вам, що в мене там в гніздах робиться. Так, ось у нас гусочка сидить. Я вчора їй підклала яєчка. Так. Вчора провоскопила їх. Які були пусті, я відклала. І на місце пустих забрала яйця з інкубатора. Тому що я дивлюся, що в інкубаторі вони погано інкубуються. Він у мене саморобний. Та й там лишилося 10 яєць, то не хочеться його ганяти. А так, дасть Бог, вона висадить та буде з малими ходити. Які яйця лишаться, я покладу під другу гусочку, тому що в мене тут іще одна баришня сидить збоку. Ось. Так само я вчора її ввечері піднімала, дивилася, що в неї тут робиться. То ви знаєте, я її сюди як посадила збоку, так вона й сиділа, вона й не вставала. Так, ось тут є її яєчка. Це на 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 яєчок, ну хай буде. Можливо, з-під тої тоді добавлю, і вона собі буде далі сидіти. Нехай сидять. Сюди, поки я їх поскладала, які погані. Я потім поросяткам своїм віддам. Вони у нас полюбляють такі їсти. І ось у нас гніздо мускусної качки. Я їй поклала, здається, 15 яєчок. Вже точно не спомню, вже дивлюсь, вона пуху нарвала. Така от у нас ситуація. У нас ще є гнізда, але щось вони їм не подобаються. Ще я доклала, тут з краю гніздо зробила. Ага, є, ось дивіться. Сьогодні в нас знеслась бігуниха, качка. Ось гляньте, це зелені яєчка. Це бігунки в нас несуться, а це яєчка мускусної качки. Тоді добре, хай вони тут несуться. От бігунки в нас, вони такі дами, вони несуться на полу в сараї, де попало. А тоді ті яйця шукаєш. В кого глибока підстилка, то дуже важко потім їх знайти. Ну, в основному вони облюбовують місце одне і в ньому несуться, але ж все одно несуться на полу. Зараз ще одне гніздо перевіримо. Так, дівчатка. А тут пусто. Ось я не знаю чому, ну не подобається їм, що те гніздо перед цим неслись, а зараз не хочуть. Та качечка вже поїла, прийшла в гніздо, молодець. Вони швиденько. Хто на яйцях сидить, то вони довго не гуляють. Вони поїли, якщо є можливість, покупались і швиденько тікають у гніздо. Молодці, на рахунок цього мені качки дуже подобаються. Вони гарні мамки і також гарні мамки-бігунки. Чому я стараюсь яйця бігунків лишати в гнізді?
тому що дуже часто що качка так само нанесе і сідає. І вони дуже гарно висиджують і так само дуже гарно водять. Вони по цьому інстинкту прирівнюються до диких качок. Так, поїли. В першу чергу ми їмо кукурузку, потім вже овес і ячмінь. Ось гляньте, овса повно. І вже потім вони їдять овес і ячмінь. Ну, кукуруза і пшениця – це в нас в першу чергу на розхват. Таке ми полюбляємо. Нічого, і це поїсться. Зерно не пропаде. У нас там ванни ранкові, ага, бігунки купаються. Так, і того в мене лишилось 4 качечки. Петро! 4 качечки і 3 качура. 3 качура мені багато. І мені вже задовбали цих курок. Ну, подождіть, я з вами розберусь скоро. Лишилось 4 качечки і 3 качура. По суті, мені треба тільки 1 качур. Мені навіть 2 качура багато. Тому що ці качури дуже активні. Це не мускуси. Мускуси треба... Що роблять? Мускусному качуру, йому там 2-3 качки для нього. І все, тому що він повільний, він, ну, такий він. Це мускуси. Так само і гусям. 4 гуски – це потолок. І от такі от. А бігункам ні. Бігунку одному навіть можна 5 качок спокійно. Вони дуже активні, якщо йому качок мало, вони будуть і за курями бігати, і за іншими качками. То це в мене лишилося 3, це багато. 4 качечки мені хватить, які яйця вони будуть нести. Або під качку підкладу, або в інкубатор закладу, для того, щоб мені омолодити стадо. Так, гусочки зараз у нас покупаються і підуть сідати на гніздо. Що? Парубок. Це у нас 2 гусочки, от видно, бачите? У кого чистенькі лапки і сидять на гнізді. Зараз вони бистренько поїдять, покупаються і побіжать на свої гнізда. Ніхто не хоче півнів купляти. Раз нікому вони не треба, то підуть вони на тушонку. На тушонку, на холодець, можливо. Ніхто не хоче. Такі от у нас люди, вони хочуть все задарма. Якщо вони хочуть півнів по 200 гривень, то хай вибачають. Ви самі бачили, по чому зараз кілограм м'яса. Особливо у нас Київська область, у нас ціни тут немалі. Тому що в нас зерно зараз 8-9 гривень за кілограм. А це, вибачайте, це не дешево. І плюс розходи, ліки на птицю, вітаміни, світло і так далі. Це вже ми не враховуємо те, що ми доглядаємо за цією птицею. Можливо, де є які області, там і дешеве зерно, там ціни будуть дешевші на птицю. Ну, у нас от така ситуація. І чому я не хочу віддавати за безцінь, лише би за що продати, тому що мені шкода своєї праці. Просто я краще з'їм той кусок м'яса, я буду знати, що це чисте м'ясо, яке виросло на зерні, без всяких добавок. І моя дитина з'їсть нормальний кусок м'яса. Без тої всієї напічканої води і хімікатів. Так, отакі от у нас, друзі, справи. Ну що ж, дякую всім за увагу. Буду збиратись на працю.
Буду вам ще відео обов'язково знімати. Підписуйтесь, коментуйте, буду всім рада. Ну що ж, всім пока-пока, я бажаю гарного дня.